Від перукаря до прикордонника в Хмельницькому парку імені Шевченка вчетверте відбулося місто професій. Цього разу в імпровізованому містечку представлено понад 80 спеціальностей. Така його особливість, що він відбувається в 25 містах України. Друга особливість – це те, що він безкоштовний для дітей. Маємо сьогодні у нас 83 професії, це рекорд для Хмельницького, минулого року було 60. Тому я дуже сподіваюся, що наступного року їх уже буде 100. У місті професій все по-справжньому. Отримуєш ось такий паспорт, йдеш на роботу, виконуєш завдання, отримуєш зарплатню і тоді ти можеш її витрачати. Як і в попередні роки, у місті професій курсує власна національна валюта – гривники. Цьогоріч віддрукували понад 2 мільйони. Сумлінні працівники за виконану роботу отримували по 50 гривників. На одному майданчику можна отримати 50 гривників. До прикладу, в магазині морозиво буде коштувати 800-900 гривників. Да? Це для чого зроблено? Щоб дитина розуміла, щоб щось придбати, треба обійти максимум майданчиків. Тобто це інший такий нас меседж. Ми вчимо дітей, що мама цілий місяць працює, щоб щось придбати. Щоб діти розуміли, що працювати і гроші це складний такий процес. Якщо не знаєш, яку професію обрати, у Державній службі зайнятості допоможуть визначитись. Проводимо на тестування дітей, скажімо так, до придатності ті чи іншій сфері діяльності. Разом з тим, після тестування обов'язково профконсультант розказує, де які навчальні заклади, яку професію можна обрати, з яких меж, де є ці навчальні заклади, яка там... І саме головне, де можна потім працевлаштуватися, в цій професії мати яку заробітну платню і як далі можна кар'єрний ріст свій будувати. Найбільше працівників збирається біля представників силових структур. Вони демонструють дітлахам зброю, засоби захисту. Найсміливіші діти на собі випробовують його вагу. Тримай паспорт. Підпорядкуванні у Держприкордонслужби є декілька структурних підрозділів. Серед таких – кінологічна служба. Дітям наочно продемонстрували, як службовий пес допомагає вартувати кордони країни. Професія цікава тим, що така творча, що до кожної собаки потрібно знайти підхід правильний. Якщо є любов до собаки, людини, то не буде важко працювати. Так що собака це теж відчуває. Породи різного типу використовують. Використовують і малі породи, і великі породи. Тільки, наприклад, великі породи використовують для розшукової більш служби, а малі вже вони для розшукової не йдуть, а йдуть для спеціальної служби. А це вже свою професію презентують патрульні полісмени. Аби отримати зарплатню від копів, діти мали продемонструвати свої знання правил дорожнього руху. Ми в такій більш навчальній формі їх проводимо з ними вікторини, тобто ми їх запитуємо, як правильно переходити дорогу, як правильно дотримуватись правил дорожнього руху, тобто максимально підлаштовуємось під їхній вік і максимально цими самими вікторинами намагаємось зменшити кількість отриманих травм або всяких негативних випадків на дорогах. Військові, перукарі, модельне агентство, будівельники, продавці – на кілька годин і діти, і дорослі стали жителями містечка, де обирали професію до вподоби, отримували зарплатню та витрачали зароблені гривники у магазинах імпровізованого суспільства. Дарина Денисенко, Сергій Захаров для інформаційного випуску.